І так уже другий тиждень машина під назвою «Установка водозниження» невпинно відкачує підземні озера поблизу Озерки. Зі швидкістю 1,5 літра на секунду, тобто майже 130 тисяч літрів на добу. Грунт тут нестійкий, дуже велике обводнення грунтовими водами. Тобто тут буквально навіть не капілярне поступлення води, а ми зараз прорвались к подземным рекам, которые выносят под давлением воду вместе с песком. Приходится бороться, очень сложная ситуация. Колектор відібрав немало часу і сил, втім найпроблемніше місце вже знайдено, і тільки на воду переможуть, підуть далі. Ми знайшли перелом, внутрі була зроблена інспекція, знайшли проблемні місця, і з цього проблемного місця вище вже йдуть всі проблемні місця, ми вище підемо в ту сторону. Ніже, більш-менш ситуація стабільна. Котлован завглибшки 4,5 метри тепер красується посеред шмітта. Втім, якби це провалля тут не створили штучно, невдовзі воно могло б з'явитись природно. Тут этот жовтенький шатер, він вже був на грані, так сказати, розрушення, наверное. Ну, це наші прогнози. Але певно, така доля цього павільйону. Зникнути він має у будь-якому випадку. На його місці зведуть парковку. Щодо інших об'єктів, то ремонту вони потребують аж надто. Останній раз здесь проводился капитальный ремонт асфальтобетонного полотна 40 лет назад, а трамвайных путей 25 лет назад. А до дня міста вулиця Шмітта зробить повну пластику, тобто обличчя змінить повністю. В горожан не должно быть сомнений, что в соответствии с проектом это к дню города будет одна из лучших улиц города Дніпропетровська. Капітальному ремонту капітальне фінансування. На все про все витратять більше 40 мільйонів гривень. Анастасія Батюхова, Олександр Оленіченко. Деталі.